Олена разом з племінницею вийшла на прогулянку. Каже, вже оцінили нові місця для відпочинку та скористалися зарядними портами. Во время отключения света это актуальная тема. Прес-секретарка благодійного проєкту «Миколаїв нескорений» Світлана Шибецька розповідає, встановили лавки для комфортного відпочинку та урни, щоб вирішити проблему забрудненості цієї ділянки. Ідея проєкту виникла більше півтора року тому, так як була потреба у тому, щоб облагородити це місце, бо воно знаходиться біля річки, тут завжди натовпи людей і є потреба у тому, щоб тут було комфортно і було де присісти. Світлана Шибецька каже, на проєкт було витрачено близько півмільйона гривень. Всього встановлено 16 лавок, три з яких оснащені сонячними батареями. Від кожної такої можна заряджати одночасно два гаджети. Крім того, в парку розмістили 16 смітників та висадили 20 кущів гібіскуса. А ці квіти ростуть від 7 до 10 років, тож сподіваємось, вони будуть радувати містян ще довгий час. А загалом ця ініціатива покликана покласти приклад небайдужим виробникам, соціально відповідальним, які знаходяться в місті Миколаєві, в Миколаївській області, аби долучатися разом до відбудови, до підтримки інфраструктури міста. Начальник дільниці Заводського району по парках та скверах Геннадій Чумаченко каже, комунальне підприємство «Миколаївські парки» контролюватиме стан цієї ділянки. Подальше ми будемо підтримувати чистоту і порядок в цьому скверу, ну і весь комплекс робіт, які необхідно проводити на даній локації. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.